Христос Воскрес, Україно! І в цьому відео ми завершимо нашу модернізацію нашого прискувача. І щоб нікого не розбивали сумніви, не розривали на рахунок того, чому я в окулярах. Я в окулярах, щоб не стояти отак от під сонцем. З очима в мене все нормально. Так що отак от. В цьому відео ми постараємося показати заміну і практичне використання форсунок роса від Агромодуль. Ми придбали їх буквально на днях, ось отримали з пошти їх. Далі ми вам їх детальніше покажемо. Ми давненько, в принципі, вони і давно на ринку вже ці форсунки, хто з ними знайомий. І ми давненько про них знаємо, якби, і бачили у деяких людей на полях. В частності, це у пана Драганчука, ноутілера. Він взагалі працює 18 літрів на гектар, якби витрата робочого розчину. Ну, при нашому польському прискувачі це, в принципі, в стоковому плані, в якому він є зараз, це зробити нереально, тому що потрібен суперточний вилив. Ми взяли форсуночки від Агромодуля, ті, що при тиску робочому тиску троєчка, при швидкості 9,5 приблизно кілометрів за годину, виливають 50 літрів на гектар. Нас це, в принципі, більш ніж влаштує. Раніше у нас в стандарті, коли ми купили тільки оприскувач, стояли ось такого плану звичайні форсуночки з розпилювачем синього кольору 0,3. Ми рухалися тоді з тиском 3,5 атмосфери, зі швидкістю, по-моєму, 7 км на годину, вилив був 200 літрів. Потім пізніше ми купили ось такі червоні 0,4. Їх може не буде видно, але по кольору вони розмічаються 0,4. Це нам дало вилив 210 літрів на швидкості 9,5 км за годину. Зараз же у нас будуть встановлені ось такі розпилювачі роса. Замовили ми 30 штук собі разом з спецключем для їх очищання. Ось такого плану він виглядає. Зараз, в принципі, я думаю, продемонструємо приблизно, як він працює. Значить, ну, витягуємо резиночку спочатку, потім вставляємо його в форсунку, натискаємо ось так ладошкою винт цей і помаленько ось так витягується. Це для чистки. Пробудову дуже ми не будемо тут показувати, якби є і в інтернеті від Агромодуля, і відоси, і макетики є. Посилання на Агромодуль я, звісно, заставлю в описі. І потім воно, я так розумію, так назад рівненько вставляється і вставляється ця резиночка потім. Ось. Що ми плануємо? Плануємо, як я і казав, виливати по 50 літрів на гектар робочого розчину по фільтровим елементам. Получається, у нас ось такий ось чорного кольору стоїть, це перед насосом. І ось такий, ну, він повинен бути зелений, але життя його трошки потягало-потріпало, і він уже бозна якого кольору. Ну, він у нас зелений. Ну, але більш детальніше, хто зацікавиться цими форсунками, краще, звісно, проконсультуватися не саме з спеціалістами з Агромодулю. Вони вам все розкажуть, ви їм розкажете, дасте відповідь на їхні запитання, які вони будуть задавати на рахунок оприскувача, і вони вам дадуть цю відповідь. В комплекті у нас, виходить, йшло таких дві брошурочки рекламних. Ну, тут по моделям і підказ вони роблять, оці форсуночки різних видів, під різний вилив, різну швидкість. І для пестицидів роса. У нас, виходить, вони оці помаранчеві, виходить, у нас 0,3-0,4 модель. І, тобто, тут вказано, що при тройці тиску виливається на кожну форсунку 400 грамів за хвилину, і вона пропускає через себе. І якщо йдемо по цій діаграмі, то бачимо 9 кілометрів за годину у нас 53 літра, а 10 – 48. Ну, приблизно я планую, якщо 9,5 буде полтинничок. Ну, плюс-мінус там може, то таке вже. Дізнаємося на практиці. Ще що хотів сказати за форсунки. Для них не треба індивідуальних фільтрів. Тобто оцих сіточок, які стоять ось тут. Оці. Їх знімаємо, відкидаємо в сторону разом з усіми стандартними кришками, ковпачками. Ще
Ми взяли ті, що йдуть під розпилювач 0,8 моделі. Ось, будь ласка, покажи оці цифри. Нормально? Видно? Ось бачимо АП 0, чорточка 100, чорточка чи крива 0,8. Слеш 0,8. Якщо у нас вони стають без проблем, без адаптерів, ось, будь ласка. Якщо 0,7, це у нас, де вони, ось вона. 0,7, вона, виходить, трошки по зовнішньому діаметру менша. І тому на неї, я так зрозумів, треба буде адаптер купувати. Є в агромодулі і адаптери. Але, тим не менш, знову ж таки, по телефону все у вас питають, якби у нас теж питали, які форсунки, які фільтруючі елементи і все-все. У нас декілька стоїть ось таких 0,7 по краях і десь, по-моєму, всерединки ще один стоїть. Ми вирішили, так як у нас їх три штучки всього, грубо кажучи, на оприскувач, а не всі, всі інші у нас 0,8. Ми вирішили поміняти саме розпилювачі, ось купили ми новенькі. Не в них, правда, а тут у нас на місці. Новенькі, просто поміняємо корпуси та і все, і не треба ніяких адаптерів. Що по теорії взагалі, як було і раніше у нас? При тиску 3,7 ми виливали 210 літрів при швидкості 9,5 км на 0,4 розпилювачах польських, оцих звичайних. Також із плюсів до розпилювачів роса можна віднести ще більшу вітростійкість, тобто ми можемо працювати в більший вітер порівняно з обичними цими розпилювачами щілинними. Висота штанги, якщо мені не змінює пам'ять, повинна бути мінімум 0,6, чи 0,5, чи 0,6 метрів. Тобто не понижче, як ми всі звикли щілинні оці опускати, щоб якомога більше змочило там рослини і все інше. Навпаки, треба повище, там пів метра і вище. Ну це так, по теорії, якщо я правильно це кажу. Можу трохи помилятися. Не сприймати це як правду в першій інстанції. Так. Тут же ми, виходить, будемо робити три атмосфери вилив. Ми це все постараємося заміряти після переобладнання. Тобто виставимо троєчку, там поміняємо розпилювачі, підставимо під секундомір баночку чи мірку і подивимося, як це збігається з фізичними витратами робочого розчину. І в поле поїдемо, звісно, заправимо літрів 50 чи 100, там, ну, подивимося, скільки мертвого у нас розчину залишається в баку, коли він вже не бризкає. Також ми взяли 30 розпилювачів, як я і казав, взагалі-то на 14 метрів у нас штанга, нам треба 28, але ми, так як ми зменшуємо норму виливу до 50 літрів на гектар, ми плануємо зробити ось таку зараз модернізацію. Крило у нас стандартне, оскінчалось тут. Фізично по металу у нас 13,5 метрів воно було, так? Зараз получиться 15,2, щось, ні, 14. 14,5. 14,7 получається десь, ну, приблизно. Так, десь 14,5, 14,7 буде фізично по металу. Ось, бачите, було воно тут, додали звичайний профіль, якби такий колхоз, можна сказати, але перевіримо, буде працювати, нікуди не дінеться, то й буде працювати. І додаємо сюди ще одну отак от форсуночку, ставимо її на місце, вона, звісно, коротше ж тут буде, влазить вона, і у нас буде ширший захват. Шланги все купили, все є, зробимо за кадром, потім покажемо, як це все вийде. Це тільки тому, що у нас норма виливу зменшується до 50 літрів, і навіть на длинних гонах, на великих полях, у яких длинні гони, там 700 метрів, у нас в основному 500, ну 300 дуже мало полів, нам буде вистачати на нормальний об'єм. Все ж таки, ми задумувалися над купівлею вже чи двохкубовки якоїсь, чи що, бо якось от воно, оце по 200 літрів заправляєшся, буваєш, ти ж не можеш вибризкати усе до краплі, бо у тебе може там на коло, там на четверте коло, скажімо так, не вистачить. Робиш три кола, там 150 літрів залишається, заправляєшся. Чисто теоретично ми порахували, що тільки економлячи на часу на заправках, тобто ми робимо одну заправку і бризкаємо в середньому 15-16 гектарів, ну хай навіть 15, то ми економимо годину, а за цю годину робиться як мінімум 10 гектарів. Це оприскувачем з 14-метровою штангою з такою швидкістю, отак от приблизно ми підрахунки проводили. Плюс розпилювачі роса, виробники, не скільки зауважують свою увагу, нашу увагу заточують на тому, що там економія води, як на тому, що економія пестицидів. Є практика, що люди зменшують норму виливу
гербіцидів, пестицидів і інших оцих речей від 30 до 50% від норми. Ми на зернових, скоріше за все, не будемо експериментувати в цьому плані. Ми побризкаємо, ну, десь по мінімальній, напевно, да? Ну, чи по мінімальній, по середній нормі, грандстаром будемо, не грандстаром, а хамером будемо працювати. І на кукурузки, я думаю, вже як ми побачимо, що точно воно от спрацювало, сам же ж не перевіриш, не повіриш, поки не перевіриш. Як спрацює, тоді ми на кукурудзі спробуємо стелару вилити, напевно, не літр 200, а по літрі дати на більшій площі. А пару гектарів ті, що йдуть під силос, якби взагалі грамів 700 чи 800 побризкаємо. І зробимо це все на камеру, заснімемо, щоб було точно докази у нас. І для нас буде пам'ять, і для вас, кому буде цікаво, щоб було що показувати. Значить, в принципі, по першій частині більш-менш все нормально розказав, я вважаю. Зараз ми робимо переобладнання, робимо модернізацію. І тоді вже на вулицю заправляємо чистеньку воду, виїжджаємо на вулицю, міряємо фізичну нашу ширину захвату, виставляємо тиск, перевіряємо продуктивність по баночці в літрах хвилину. Провели ми переналаштування, поміняли всі розпилювачі. Зараз я на холосту трошки прокатнулися, зрозуміли, що на 1600-1650 обертів двигуна на 8-й пониженій передачі це у нас буде 9,3, там 9,6 там, кілометрів за годину швидкість. Чому ми обрали саме такі оберти? Тому що навіть на 1600 обертах двигуна при майже повністю відкрученому редукційному клапану, отут що стоїть, оцей ось регулятор от з цієї сторони червоний, той барашек такий. І відкритій мішалці оцій, при постійно відкритій, ми при звичайних форсунках такого і уявити собі не могли, щоб в роботі була у нас відкрита оця мішалка. Не вистачало тиску насоса. Переладнали на тиск 3,3,2, ну так воно стрілочка трошки туди-сюди трошки тіліпається. Зараз ми як запустимо трактор, це все діло спробуємо вам показати. І поміряємо вилив хвилину, який заявлений в брошурках оцих від агромодуля. В принципі, все так по нашій доробці оцій нарощенню крил у нас фізичний захват зараз получається десь 15,3-15,4. Ну, фізичний як? По факелам. Ну, фізичний розмір рами, нагадай, 14,5. Ні, 7 там виходить, щось таке. От 14,7. А по факелах, фактично, от як ми на висоту, до речі, на висоту десь 70-60 сантиметрів над рівнем землі, розпилювачі як стоять, по факелах у нас виходить десь 15,3-15,4. Ну, будемо ставити 15,4 по навігатору. І це у нас виходить навіть для пропашних 22 рядочки ми захвачуємо. Тобто ніякого головняка з закриванням крайніх оцих нарощених розпилювачів не буде. Ми планували як? На зернові хоча б, якби не виходило там ціле число на рядки на пропашні, ми б закривали крайні оті заглушками і працювали б на пропашних кукурудзо-соняшник по 14 метрів захвату. А вже на зернові, там де без різниці рядки, працювали 15 метрами. Але у нас виходить 15,4, тому головняка з цим взагалі ніякого не виникає. Давай, зараз запускаюся і подивимось. Ні, Юра, тут не покати, пішли відсюди. Тут пиляка прямо на нас дує, треба за вітром стати. Баночку зараз віддаруємо. Там нолик, да? Та ноль, да. На, держи, це таке. Так, давай. Раз, два, три. Ти запустив лише? Так. Ні, ну так вони, от візуально видно, що води небагато летить, і вона як пиляка й падає. Це що візуально. Ну, а так на полях будемо пробувати. Ну, не ми ж перші, не ми останні. Це не новшество, вже ж воно, скільки вони років там випускають їх ці розпилювачі. Багато. Скільки там? 40.
60. Ну, судяка, там 3-2-1 і все, скажеш. 3-2-1. Так. Там є. Банка є. Ну, 378 грам. Ну, туди-сюди, може датчик, може ще, то таке вже. 380. Так, да, треба їхати, буде в поле, мене, і попробуємо на швидкості там відмітити, скільки точно води в баки, і подивитися, щоб цей, так? Да? Ну, так. Подивитися по витрі. Так, а ну що у нас? А, ось о, нюансик. Обчитались на розпилювачі. Купив я, виходить, або ще один кутовий купити, щоб на краяш нам наростити і поміняти сімерку на восьмерку. Ну, прийшлося сюди поставити двойну, просто заглушку поки поставимо, купимо, потім поміняємо, зробимо по-людськи. В принципі, по факелам так нормально, бризкають, так? Да? Шлангочку треба оцю підв'язати, так? Да? Щоб каплі не збирало, бачиш? Ну все, короче, давай тоді це. Збираємося, зараз подивимося, скільки води там в баки оставимо, поїдемо на поле по навігатору, покатаємося. Ти бачиш, як вітерець успокоївся, так? Да? Зараз проведемо польові такі випробування невеличкі. Ну, якщо навіть щось там в нас не з'їдеться, чи по витраті, чи що, приблизно зараз літрів 150 в оприскувачі. Ну, трошки вона бовтається там, ну, з дому виїжджали, не наче там 150, може 160. Ну, подивимось, приблизно там це. Якщо будуть сумніви, то ми вже за кадром там підлаштуємо. Чи тиску додамо там, чи швидкість там. Ну, зараз, коротше, подивимось. Так, налаштували ми навігатор на 15,4. Зараз спіймаємо швидкість і продовжимо. Ну, працюємо вже 92-93 сотки. Зараз станемо. Ну, одна модернізація наша вже не вдалася. Це подовжувачі крил. Зараз зупинимося, коли буде гектарчик, і покажемо. Опа! Зараз я стану на рівному. Та ну, є там, видно? Так, зараз, зараз я стану на рівне, вийдемо, поки вода остановиться, як воно. Вийдеш цей оприскувач, ну, вище, ниже там може. Юра каже, що там у нас, ну, алюмінієві уголки є. Там, скільки, 30-ка, да, по-моєму? Все. Вон, дивись, що поробило. Ну, гарно було, як вдома, да? Було так ціленько, все класно, а тут почало так от бух-бух-бух-бух і все, і поламалося. Ну да, тут сантиметров 7, мабуть, уклон, блін. Ну, мабуть, да? Якщо, виходить, зараз, грубо кажучи, 120, якщо 150 тут, 100, було більше, 160 там. Короче, примерно десь так нормально виходить, да? А це, мабуть, ми от уже як будемо в поле поїдемо вже з розчином там зальємо вже небагато і перевіримо. Для першого знайомлення цілком достатньо. Нальємо там літрів 400-500 уже робочого розчину і вже побачимо. Щоб зробити 2-3 гектара і воно покаже потім. От було там 600, чотенько налить, там буде 500. Оце вже буде діло. Ну, чим більше зробиш, тим легше ж буде вирахувати. Ну, зробили ми гектар. Ну, блін, ну я ж кажу, ну літрів 40 точно пішло, правильно? О, стаканилось, бачу, 110 літрів зробили, менше стало. А, ну так, да, воно ж тіліпалося. Ну так, виходить, полтинник і пішов. Тобто, навіть ще плюс уклончик, що трошки ну, сюди є. Може трохи більше, так. Да. Ну, давлінням треба буде дивитися ще, погратися. Ну, просто, що як ці ж крила сломались, вже ж все, вся увага на них і все, і капець. Це треба буде зараз переділити. Ну, ми їх переробимо вже за кадром, звісно. Ну, уголки, там алюмінієві все одно, вони ж потолще повинні видержати, так? Да? Та ні, так, уголок, там ж двойка чи... Ну, так, да, толщиною. Ну, це ж таке. Хоча я і дивився, ну, надії були, що от буде так, акуратно і... Гарно, воно не тільки отак бух-бух качнуло, і вони отак, як ті, як то на літаках є, крила кончається, вниз такі ті, гребні, оце так само і тут. Так що отак от. Ну, в принципі, поки що все нормально, якби заявлена витрата при тиску є в троєчку. Ну, це оптимальний тиск, я так зрозумів, це виробником в агромодуль вказано оптимальний робочий тиск.
Ну і витрата, в принципі, є. Полтинник, мабуть, і бере, в принципі, як успокоїлось, ще плюс уклони туди-сюди, мабуть, полтішок і бере. Може, навіть трошки більше, будемо крутити регулятор. Ну, знову ж таки, це залежить від самого тиску, від манометра, від того. Може, він у нас бреше трохи, хто його знає. Ну, те, що раніше, можна сказати, насос робив на межі своїх можливостей, тим, що у нас була закритий отой збросний клапан, закрита мішалка, і 3,7 тиск був, а зараз ми скинули на 3, відкрили клапан на всю, плюс мішалка, почти на всю, плюс мішалка відкрита, то насос вже легше, плюс оберти двигуна маленькі. Так що так от. Посилання на агромодуль я залишу в описі. Можливо, навіть сьогодні ми поїдемо вже оприскувати поля свої, ну, зерновими гербіциди. Ну, це вже буде в наступному, в іншому відео. Посилання я заставлю тут в кінці. Ну, а так, поки що все нормально. От скільки ми вдома? Літрів 100, мабуть, да? Випалили літрів 100, якщо тут так осталось. Оце ж поки там експерименти проводили, поки налаштували тиск. І зараз отут оце проїхали. Ну, не наче. Зараз вернемося ще в роботі за кадром. Подивимося, ну, щоб забились чи ні форсунки. Ну, не наче, як такі факілки красивенькі до сих пір і тут. Тобто забитись, по ідеї, вони не повинні, бо фільтраж – це ті, що треба.